Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про репертуар зими. Дніпропетровський молодіжний театр підготував новорічну кампанію для дітей. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, вітаємо всіх. Розкажіть, будь ласка, яким чином підбирається взагалі репертуар для зимового сезону в театрі? На що зважаєте і чим відрізняється, можливо, від минулорічних років? От, припустимо, там «Дід Мороз» вже під забороною. Ну, на ці питання може і я відповісти, і пане Марія. Віталій, давайте ви почнете, а пані Марія доповнить. Ну, загалом традиційна новорічна казка – це просто традиція в нашому театрі. Я думаю, у багатьох театрах така традиція. Ми завжди до Нового року готуємо якусь казку під Новий рік. Буває по-різному. Буває це казка, у якій, ну, скажімо, як «Снігова королева», саме зимова тема, така тема зими і так далі. А буває просто гарна, весела казочка, яка може і йти не тільки під Новий рік і так далі, і так далі. Але казка – це одне, а друге – це таке дійство фоє, де воно не менш важливе, ніж ця казка, бо тут діти саме якраз і отримують цю першу долю цього свята, де вони можуть якось так розкутися, потанцювати, поспівати, повеселитися, і тоді заходять до зали вже готові сприймати той подарунок, який уже в останні роки дарує їм не Дід Мороз, а Святий Миколай. Так. Чи вірять в диват за допомогою ваших вистав, діти, як ви, за вашими спостереженнями? Ну, я думаю, що діти завжди вірять в дива. Тобто, а ми просто створюємо їм ту атмосферу, щоб те чудо воно стало не якимсь примарним, а щоб воно було наяву, щоб його можна було до нього доторкнутись. Я, до речі, хотіла доповнити Віталія Івановича. Ми якось так багато років поспіль випускали новорічні казки. Останні два роки трошки відійшли, в нас більш універсальна історія, повчальна історія. Це прем'єрна вистава «Хто на світі найхитріший» за казкою Яна Екхольма. Тут та Людвіг, це історія лисеня та курча. Більш детально ви вже зможете побачити. Так. От, але те новорічне дійство біля ялинки в цьому році це прям, ну, я вважаю, що в нас вийшло прям дуже класно, тому що ми відійшли від стандарту, ми вже давно, пару років не використовуємо радянські образи Діда Мороза, Снігуроньки. Ми відійшли до Святого Миколая, але оскільки все ж таки Святого Миколая ми відсвяткували 6 грудня, то новорічну кампанію вирішили зробити більш універсальною. Тому в нас біля ялинки основні персонажі – це ялинкові іграшки, які оживають, сходять з ялинки і закручують навколо себе той кругообіг подій, збирають традиції, але все ж таки в фіналі Святий Миколай з'являється для того, щоб подарувати казку і диво нашим глядачам. Я згоден, чому ви кажете про дітей? Я вірю в дива. От так, і я дорослі вірю, вірю. І це дійсно потрібно зараз, наш такий непростий час, ми маємо вірити в дива. І це спрацьовує. Точно. Головне вірити, так. А от хотіла запитати, чи радитесь або моніторите, можливо, програму з іншими дніпровськими театрами, щоб не співпадали репертуари? Бо буває ж так, що глядач і до вас приходить, і до інших, і може співпадати програма. Ну,
Ні, не співпадає, оскільки на моїй пам'яті такого ніколи не було. Бо загалом, коли ми беремо в репертуар якусь п'єсу, ми завжди знаємо, що у нас не 100 театрів у місті, там 3-4 колективи. Ми завжди знаємо, що у кого є на Новий рік. І у нас не співпадає цей момент. Спілкуєтесь з колегами щодо новорічних. І спілкуємось, так. Це... Так що тут. І ще момент, ми все ж таки більш камерний театр. Ті постановки, які до себе на сцену можуть взяти і інтерпретувати театр Шевченко, драмком, оперний, звісно, що ми у себе не так зможемо їх реалізувати. Але навіть от при тому, що у нас є «Снігова королева», вона є і в інших театрах, і не тільки нашого міста, а й України, але це кардинально різні. Саме через те, що ми відрізняємося цією камерністю. Тому це буде дві різних вистави і немає нічого страшного, якщо... Якщо глядач прийде на «Снігову королеву» в театр опери та балету, або прийде до нас. Це зовсім два різних жанри, я б так навіть сказав. Я думаю, що у цьому є навіть свої плюси, що стосується нашого театру. Бо загалом, те відмічають багато глядачів, які приходять до нас. У нас ця камерність, вона дає, особливо на новорічні свята, такий момент домашністю, я б сказав. Це затишні. Таке враження датишні, домашності. Тобто це діти начебто у когось у квартирі запросили своїх друзів дітей, і до них в гості прийшли іграшки, Святий Миколай. І оця атмосфера камерності, вона дає такий я не можу підібрати українське слово, уют. Затишок. Затишок, так, такий. Да, дуже комфортність такою, і в цьому є якась перевага. І це зближує, певно, родини, друзів, так, вони всі кучніше себе почувають під емоціями. До речі, зараз популярні для малечі різні мультфільми про різних там монстрів, незвичних персонажей. Чи не думали, що треба і таких вводити в програму і щось таке створювати для їх подачі, аби тримати їхню глядацьку симпатію? Це більше стосовно нашої інтермедії перед Ялинкою, тому що так, коли я розробляла тематику і думала, що яких персонажів випустити, оскільки казкові звірята, вони в нас є і на сцені. Хотілося щось таке прям новорічне. І я розглядала варіант якогось троля, монстра, щось таке, щоб було зрозуміло сучасним дітям, тому що все ж таки ми від цього нікуди не дінемось. Нам треба максимально придумувати щось сучасне і технологічне. Є в нас невеличкий монстр, це злосніг, казковий персонаж, який ми максимально його адаптували під зиму, тому що це Єті, але вкладали саме от таку от якусь натуру якогось чудовиська. Але, звісно, як і в будь-яких казках, ми його перевиховуємо, і він спочатку з'являється в негативному ключі, потім стає добрим. І щодо осучаснення, то теж ми цьому році використали проєкт, і в нас діти танцюють сучасні танці з проектора, повторюються джаз-денси на основі комп'ютерної гри. Тому ми намагаємось все ж таки робити те, що цікаво сьогоднішнім дітям. В ногу з часом. Так. Ну, я можу додати вже чисто такий, скажімо, директорський момент, коли ми все ж таки в цьому році придбали більше усілякої апаратури, світлової апаратури і так далі, щоб просто навіть зовні створити більшу атмосферу свята, чуда, дива і так далі. Все красиво і феєричне, як завжди. Так, так, приходьте. Обов'язково. З дітьми. Що обрали для програми 24-го року, які репертуари взагалі на зиму, підготовлені в молодіжному театрі, на що можна приходити? Так. «Снігова королева» ви вже зазначили. Ні, ви маєте, треба було взяти розклад, програмку з розкладом вистав. Давайте я зазначу назви, а ви по кожній просто розкажете, що ви це за вистави. Саме на новий так, січень. Січень, ми вже дивимося. Так, до кінця зими зимовий репертуар. Так. «Снігова королева» ви зазначили, «Снігова квітка» ще є, «Пригоди сніговичків», «Неймовірна Арктика». От по кожній, будь ласка, кілька слів, що це таке, що там діти побачать, і дорослим же ж цікаво теж. Ну,
Як про це можна розповісти, що там діти побачать? Там діти побачать якраз, це підбір якраз казок, які на зимову тематику. І крім того, що діти побачать просто гарні, яскраві картинки, гру актори, вони у кожній виставі відбувається якесь чудо. І так далі. Тобто розповісти про всі ці вистави окремо, ну, в 2-3 словах ми займемо дуже багато часу. Але в кожній часу, є родзинка, так, але, і зимова казка. Але це вистави, які у нас уже не перший рік ідуть. Нова вистава про, нову виставу сказала. Ми зараз про прем'єру так поговоримо. Да. А ці вистави, вони вже ідуть в репертуарі не перший рік, і вони досі їх хочуть бачити, досі на них ідуть, на них розхватують квитки на ці вистави, бо ну, вони, на мій погляд, дуже вдалі, дуже гарні, дуже професійні. І там дійсно ну, діти просто в'їжджають на цих виставах, скажімо так. І це головне, емоції дітей, тому ми їх дітей, зберігаємо, головне, так. Тому ми граємо не тільки нові вистави, ми ставимо ті вистави, які користуються у глядача таким попитом великим, особливо так. У дітей. І хочу зазначити, що ці 4 вистави, вони на абсолютно різні вікові категорії, бо якщо часто звертаються на сторінки в соціальних мережах, яку казку там порадити для дитини від 2,5 років, саме на новорічний період, то я завжди раджу «Снігову квітку». Вона і не надто довга, там проста історія про їжачка, який шукає цю чарівну квітку для того, щоб врятувати свого друга ведмежатку. Це найкраща вистава для малят, для найменших, для першого знайомства з театром. Щодо сніговичків, пригоди сніговичків, це дуже гарна історія, красива, з красивими костюмами, з просто чарівною музикою, яка також підійде як малятам, так і діткам, ну, старшого віку дитячого садка, старшої групи, так, там перший клас, можливо. Вона теж буде зрозуміла, вона універсальна. «Снігова королева» – то вже класичний сюжет, зрозумілий. І теж так дивлюсь по своїй дитині, від 4 років їй вже було цікаво. Ну і «Неймовірна Арктика» – це такі метаморфози казкові. Там це унікальна вистава, тому що там немає жодного слова. Ні українською мовою, іноземні якісь вигадані слова є, але це пластична вистава, яка зачаровує, і, можливо, дітям в 3,5-4 роки вона може бути незрозуміла саме по сюжетній лінії, але навіть подивитись те, що відбувається на сцені, це все одно їх зачарує. Тому от, ну і батьки теж виходять після Арктики просто в шоці, кажуть, ми якийсь сон, чарівний сон побачили. Тому тут це от саме на ці вистави для того, щоб діти відчули на собі дива, а батьки, щоб вони згадали, як вони були дітьми, і теж згадали те тепле відчуття дива. Поринули в атмосферу казки. І свята. Я, наприклад, «Снігову квітку» із задоволенням дивлюсь. Це, які я в віковій категорії знаходжусь? Плюс. Ну, бачу, просто так. Плюс, так. Отак. Як мені довірили керівництво театру, не розумію. Да. Ось так. Так. І все одно в захваті. Кожного разу все так. Одно щось нове там бачиш, щось нове для себе відкриваєш. Про прем'єру трошечки хочеться почути, хто на світі найхитріший, чи довго готувались до неї, можливо, якісь були такі організаційні складнощі, можливо, з акторським складом. Ну, я думаю, що детальніше у нас сьогодні розповідає так. Марія, а я так, загальні фрази про дитинство. Ну, чому брали загалом саме про це дитинство. Для прем'єри? Ну, скажімо так, завжди важко підібрати одну казку з тисяч, з багатьох і так далі, і так далі. Тут зіграв свою роль режисер вистави, заслужений діяч мистецтв України Олександр Ворон, який працює у нас у театрі. Він запропонував, це його ідея, він запропонував саме цю казочку. Ми так роздивлялися декілька варіантів і зупинилися саме на цій казці, бо тут є вона, крім того, що вона ігрова, тут є і вона несе і таку виховну роль, як мораль якась, яка така ненав'язлива мораль.
Ну, це так загалом, чому саме ця казка? Бо так, чесно кажучи, можна про кожну казку, а чому саме ця? А тому можна виправдати. Тут головне, як це зроблено, наскільки це захоплює дітей і наскільки вони на це реагують, наскільки їм це потрібно. Мрія, було ти хочеш ще добавити? Я доповню. Да. Ще хочу доповнити з приводу того, чому саме. У нас є складнощі в тому, що через велику кількість мультфільмів, казок, історій, ютуб-каналів розділились. Якось раніше було трошки по-іншому, зараз розділились окремо хлопчики, окремо дівчата. Дуже складно обрати репертуар, щоб догодити і дівчаткам, і хлопчикам. Тому що взяти історію про принцес, зрозуміло, хлопцям буде не цікаво. Взяти історію про якихось там піратів чи ще щось, може дівчат не зачепити. Тому ми вже декілька років поспіль намагаємось все ж таки шукати репертуар, який був би максимально універсальний. Казка «Хто на світі найхитріший» – це своєрідна історія Ромео та Джульєти світу тварин. Тобто тут є і лиси такі хитрі, запальні, які можуть відгукнутись хлопцям. І історія з Тутою, це курча, яке теж дівчинка, вона зачаровує дівчат, і є якийсь такий приклад, щоб, можливо, для наслідування. Тому от такий сюжет універсальний, який переплітається, плюс, звісно ж, не без інтриги, не без захоплюючих там елементів сценічного бою, не без танців, музики. Так, музика в нас написана нашим композитором Антоном Архіповим. І вона максимально музична, і оця різножанровість, яку задачу, яку ставив режисер, Антон максимально виконав. Тобто тут таки вийшло навіть поєднання і сучасних танців, сучасної музики. Тобто цікаво, вийшло цікаво. Так. Пане Віталій, які вже чули відгуки від глядацької аудиторії щодо зимового репертуару? Ну, я чув поки що гарні. І, значить, і ті відгуки, які мені передають, через когось чули, ну, захоплюючі, гарні, дуже гарні відгуки. Ну, поки що я за цей час не чув якихось, щоб хтось жалівся, щось йому не сподобалось чи щось таке. Завжди всі виходять задоволені. Ну, я загалом скажу, що дітям, незважаючи на весь цей час і на те, що відбувається, діти не повинні бути позбавлені свята. Бо це навіть, якщо ми хочемо, щоб у нас, ну, хоч трошки думаємо про якесь майбутнє, і навіть недалеке майбутнє, а і там, і далі, то це майбутнє повинні робити психічно здорові люди. Бо яке майбутнє роблять не зовсім психічно здорові люди, ми вже трошки знаємо. Тому у цей момент, а зараз все, вся ситуація настроєна на те, щоб виводити з рівноваги всіх дітей, тим паче вони реагують глибше, ніж ми. І тому оці свята для дітей, це культурний продукт, це не такі свята, просто п'ють, гуляють і так далі, які треба забороняти, я вважаю. Ось. А оці свята – це культурний продукт, де діти, я би сказав, урівноважують те, що відбувається в житті, і отримують цей заряд цього радості, щастя, і не позбавляються дитинства. І це дає надію на те, що у нас наступне покоління буде здоровим і розумним, психологічно здоровим. Дійсно, наші діти заслуговують на позитивні емоції, радощі та віру у дива, бо і ми, дорослі, маємо в них вірити. З програмою свят, де можна ознайомитись, з програмою репертуару на січень місяць. Пані Марія.
На сайті? На сайті, так. З програмою на січень місяць ви можете ознайомитись на сайті нашого театру. Там так само можете придбати квиточок на будь-яку виставу. Все, запрошуємо. Дякую. Запрошуємо. Чекаємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про репертуар зими. Дніпропетровський молодіжний театр підготував новорічну кампанію для дітей. В гостях нашої студії були заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.